У Сумах розповзається по швах житлова п'ятиповерхівка. Будинок зверху донизу у тріщинах. Діри не лише на фасаді, а й у квартирах. Мешканці бояться, що будівля будь-якої миті обвалиться. Чи можна цьому якось зарадити, дізнавались наші кореспонденти. На цій багатоповерхівці перші тріщини з'явилися ще рік тому. Тріщини проходять в основному по під'їзду номер 3 і по під'їзду номер 2. Не сплошні тріщини. Починаються вони від криші нашого дому і до низу. В якому стані наш дом? Буде він падати, не буде падати? Щодня тріщин стає дедалі більше. Якщо тріщина оця буде збільшуватись, полетить уся система опалення і так далі. Тріщить безконечно, безконечно. Ви чуєте тріщини? Конечно, да. Каждый день слышу этот треск. Хожу, смотрю. Мне кажется, оно уже там и в комнате что-то уже начинает. Місцями дірки в стінах у ширину долоні. Крізь деякі квартири можна навіть вулицю побачити. От ви бачите, наскільки одна стіна від'їхала від другої. І точно так же по низу просто оно так не зовсім доламалося, відкрите. І от з кухні от плітка падає, відклеюється. Люди звернулися по допомогу до чиновників. Комісія з управління інфраструктури з'ясувала, будинок руйнується через стічні води, які йдуть прямісінько до підвалу та підмивають фундамент. Багатоповерхівку визнали аварійною і вже розробили проект капітального ремонту. Вартість робіт по будинку для влаштування всіх недоліків і усунення всіх недоліків і приведення її до нормального стану сягає 4 мільйони 317 тисяч гривень. Сюди входить і опалубку, і підсилення фундаментного покриття, і це підсилення стін, де тріщини з'явилися, це утеплення всього будинку. Чиновники обіцяють внести будинок до плану ремонтів першої черги. Проте, чи знайдуть усю необхідну суму – невідомо. Адже загалом на рік на всі ремонти житлового фонду в бюджеті є трохи більше, ніж 16 мільйонів. Тож обіцяють зробити найнеобхідніше, щоб будинок не розвалився остаточно. Артем Антоненко, Вячеслав Нікіфоров, новини телеканал «Інтер», Суми.